І, власне, саме тому, що тут ці сили були сковані захисниками Бахмута, вдалося ефективно діяти на інших напрямках і звільняти наші території. Зараз, фактично, на цьому напрямку ворог стягнув, ну, напевно, все боєздатне, що в нього лишилося. І вони намагаються з усіх сил, в абсолютно такій вже історичній манері, намагаються наступати, щоб, ну, показати, що хоч десь вони ще можуть наступати, що хоч десь вони ще можуть проводити якісь штурмові дії, володіти ініціативою і так далі. Але попри цей шалений тиск, попри величезну щільність фронту, яка зараз тут є, і інтенсивність боїв, українська оборона міцна на цьому напрямку, і ворог несе величезні втрати. І, зокрема, і наш батальйон «Свобода», і наша 4-та бригада оперативного призначення Національної гвардії, і всі інші підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, інших сил оборони, які зараз знаходяться на цьому напрямку, в надважких боях стримують ворога, сточують сили ворога. І дійсно, ви маєте рацію, в тому числі Бахмут важливий як плацдарм для майбутнього від пане Андрію, ми спробуємо зараз донецьке окупування ворога. Пане Андрію, а чи погоджуєтесь ви з думкою військових аналітиків, зокрема американських, про те, що ця активність росіян на Бахмутському напрямку, вона в першу чергу спрямована на те, щоб не давати нашим Збройним силам використовувати свої сили на інших ділянках фронту? Ну, з одного боку так, але з іншого боку вони самі стягнули сюди зараз фактично все боєздатне, що в них є. І таким самим чином самі замкнули тут фактично, ну, всі свої основні сили і скували їх тут в боях. Так, безумовно, ми теж змушені на це реагувати, посилювати свої позиції, але перш за все вони скували власні сили тут. І, власне, ті якраз сили, які здатні проводити наступальні штурмові дії, або принаймні намагаються це робити. Тобто фактично все боєздатне, що в них є, воно зараз тут, на цьому напрямку, і регулярно отримує величезні втрати і, відповідно, стощується їхня боєздатність і зменшується їхня, ну, в майбутньому можливість застосування десь на інших напрямках. Тому битва за Бахмут однозначно війде в історію цієї війни як одна з головних битв, тому що, можливо, там, дивлячись на карту і непомітно якихось великих змін лінії фронту навіть за останній місяць, але повірте, це дається просто, ну, шаленим надзусиллям українських воїнів. І це якраз і показує силу української армії, яка в надскладних умовах продовжує тримати визначені рубежі і не підпускати ворога далі. І в цьому плані, звичайно, це величезний героїзм кожного солдата, який зараз знаходиться на Бахмутському напрямку і тримає позиції. Пане Андрію, а як зима змінює ситуацію на фронті? Наскільки морози, які зараз, мабуть, вже і були у вас, і ще попереду, наскільки вони на користь? Кому? Нашій стороні чи, можливо, росіянам? Ну, звичайно, війна влітку, війна взимку – це зовсім різні речі. І погода дуже сильно впливає. Звичайно, впливають холода, впливають морози. Зараз трошки знову плюсова температура, знову починається болото. Потім вдарять морози, буде холодно. Це якби, ну, специфіка зимової війни. Плюс треба розуміти, що дуже короткий світловий день, дуже довга ніч, період темноти. І зараз в основному всі бойові дії, всі спроби штурмів, вони відбуваються саме в темний час доби. Звичайно, що це все вимагає там відповідної техніки, обладнання і дронів, які можуть працювати вночі, приладів нічного бачення, тепловізорів і все це інше, ну, все це потрібно в великих кількостях. Все це, звичайно, вносить свої корективи. Але, ну, якби, тут складно сказати, в даному випадку на полі бою ці всі обставини, вони працюють в обидві сторони. Тобто, холодно всім, так? І, відповідно, цей фактор, він впливає і на нас, і на ворога. Так само треба розуміти, що якщо там болото, то це зменшує можливість використання техніки. Якщо мороз і земля замерзла, відповідно, техніка більше може бути використана. Ну, тобто, дуже багато є оцих нюансів, які, звичайно, в зимовий період дуже сильно коригують характер і інтенсивність бойових дій.